Усього 40 тисяч гривень за повноцінне життя. Гроші потрібні однорічній. Маргариті Майоренко. Дівчинка народилася із вродженою двосторонньою розщеленою верхньої губи. Через це їй важко дихати, жувати та говорити. Дитина вже перенесла дві затратні операції. Тепер їй необхідні ще декілька з закриття розщелини піднебіння, відсутніх ясен та операція на носі. Родині з трьома дітьми дуже важко назбирати необхідну суму. Тож батьки Маргарити просять у всіх небайдужих допомогти. Адже зволікати із хірургічним втручанням не можна, від цього залежить здоров'я дитини. Реквізити та телефони батьків Маргарити ви бачите на екранах.